перли на Прикарпаття. Хороший санаторій. Має територію. Своя поліклініка, басейн. Кілька років тому почали робити ремонти в поліклініці. І в кімнатах. На території альтанки. Багато зелені. З вікон видно гори, озеро. Ну, це Карпати поруч. З іншого боку на території є дитячий майданчик, спортивний майданчик. Ми підійдемо, подивимося. А тут внизу озеро і одразу за ним починаються гори. Далі прямо ми бачимо військовий санаторій. А справа з'являється шахтар.
тренажер і дитячий майданчик. Видно гори. А ми підемо в шахтар. Прямо це військовий, а тут справа шахтар. Шахтарі територія трошки менша, але теж зелена. Так само в шахтарі свій басейн, поліклініка. В шахтарі теж зробили ремонт. Так, це знову ж таки спортсмени йдуть, бо змагання зі спортивного орієнтування. Ми зараз йдемо вулицю Степана Бандери. І заходимо на територію шахтаря. Тут так само дитячий майданчик, спортивний майданчик. Але як іде прогульник. Трошки пізніше заквітнуть квіти, буде дуже-дуже гарно. На Ольську гору все сніг лежить.
фонтан теплу пору року працює. Я думаю, от його запустився. А ми повернулися на вулицю Степана Бандери. Паровозить Гермес. Тут теж майже у всіх будинках жилто, здається. Прямо бачимо знайомий нам вже жовтий будинок на вулиці Помірецькій і його продовження на вулиці Шашкевича. І з'являється зелений будинок на вулиці Бандери, про який ми говорили, що там теж чи не в кожній квартирі здається житло. Оце внизу п'ятий океан, гелікоптер видно. До вулиці Бандери, вона є паралельна до вулиці Данила Галицького. Жовтий будинок ліворуч, то санаторій для вчителів Пролісок. Там кафе Пролісок є. Пансіонат Пролісок. А лівіше від зеленого будинку Бескіт, який знаходиться на іншому кінці міста біля автовокзалу. Тут вже давно триває будова, і відносно недавно вона припинилася. Бельведер. Це початок вулиці Помірецької.
вона виводить до форельника. Правіше ми бачимо, розпочалась будова. І поки що припинилась на земельній ділянці, яка належить меру міста. Це сквер Івана Франка. І тут збудували готель, в якому продавали апартаменти, але станом на зараз невідома його подальша доля, тут нічого не відбувається. Написано, що далі здається в оренду, але на тому все. Правіше внизу на куті довгий час стояв недобут, викупили, і зараз тут готель Раймонд. Ну, ще не запущений, але вже отут. І тут збудували такий будинок на 5 поверхів. Направо піде вулиця Гоголя. Вілла Юзя ліворуч. Ми йдемо вниз в центр. На горі знову добре видно Бескіт. Колишня поліклініка.
ліворуч музей міста. Альтанка. Ми фактично в центрі. Кізіл цього року ще не цвів.